Ласкаво просимо до Кентервільського маєтку. Наш новий дім! У минулому кожен власник цього будинку рятувався втечею від привида Саймона де Кентервіля. Як на мене, ти взагалі не страшний. Ой. Є тут привиди чи немає? Ми залишаємось. Ненавиджу це місце. Гаразд. Добра ніч. Я Генрі Фіцхамфрі. Ми володіли цим маєтком, доки привид нас не вигнав. Та невже? Допоможи мені вилякати звідси моїх батьків. Як не соро, сер. Це мій метод. Ні, сер, це мій метод. Попався. Я навіть налякати не здатен. Привіт, привиде. Не треба. Я підвів тебе. Ми не можемо просто здатися. Дякую, що ви завітали до нас, отче. Це вже не смішно. То скількох привидів ви вже впіймали? Між нами цей буде перший. Сюди! Ой, це збиральня. Я хочу мандрувати і побачити світ. Генрі! Кентервільський привид. Пригальмуйте нас, повбиваєш. Ти привид, ти вже і так мертвий. О, точно. У кіно з 28 грудня.